щоб ви розуміли, я йду, а баба козу дує. Іде обстріл, вона козу дує. Що буде, коли буде перемога? Я не знаю, я плакати буду. От такими слізами. Лютого, виїхав з шахти зі Стрьохшиної сміни. Ну, тобі ж я виїхав там близько півночі. Виїхав, все, прийшов додому, ліг спати. Прокидаюсь десь о 9-й, ну, куча пропущених. Я ж на телефон зразу там, ну, знайомого. Кажу, що таке? Ти що, не знаєш? Каже, війна вже почалась. Кажу, яка війна? Я ще не завтракав, яка війна? Ну, десь приблизно отак було. Ну, а потім, да, перші прильоти це по аеродрому були. Ну, і все, в принципі, я вже зрозумів, оскільки я був перший оперативний резерв, я був, ну, приймав участь у бойових діях ще 14-15 рік, і тому я вже розумів, що зараз будуть і дзвінки з воєнкомату, все. Ну, підготовив, одразу побіг. Перше, що зробив, ну, це помімо того, що там обзвонив всіх, позвонив начальнику, говорю, так і так, да-да, Дімон, все, собирайся, все, все нормально. Побіг в аптеку, зробив, коротше, набрав аптечку другого ешелону. Це таке, що, ну, потрібно. Тобто, перший то видається в частині, а у другого ешелону те, що там, ну, стосується зубів там, і шлунку і так далі, це ти сам тобі ж собі береш, все. Оце перше, що основне таке зробив, зібрав речі, все. Ну і вже десь в обід 24-го мені позвонили з роботи, сказали, що все, вже повістка на роботі є, тому приїжджай, забирай і грубо кажучи, у мене було все своє. Тобто там, ну, каска, бронік, всі речі, тобто майно, все було своє, у мене воно навіть було готове. Воно лежало у кроваті, ну, все спаковане ще з тих років. Тобто, з років АТО? Да. Була готова. Ну, майже повністю амуніція, все лежало, ну, щоб я знаю, де воно лежить. Тобто, кровать підняв, забрався і чкурнув. Я був морально настроєний. Тобто, ми зайшли на позицію, ми підпорядковувалась 54-та бригада. Ми зайшли, все, там старший Серега, якщо є можливість, передаю привіт. Він думав, що, типа, там, ну, чи почнемо нервувати, чи що, чи тікати. Зайшли, якраз ми зайшли, і десь через годинку почався вже обстріл. Не по позиції, а от в селі, де стояли. І Серега ж прибігав, що як, а ми вдвох були. Ну, також атошник, все. Він прибіг, хлопці, як ви? Та кажу, ну, ти що бачиш, що у мене по обличчю щось змінилося? Обстріл, то й обстріл, все нормально, сидимо, все буде добре. Все, я поняв, коротше, убіг. Ну, і так. У нас сама крайня була позиція, ну, як у мене, як у кулеметника, то була сама крайня позиція. Ну, от там і отримали поранення. Там веселуха почалася з того, що з самого ранку почався обстріл. Ну, я ж кажу, вони по селу так б'ють, там. Ну, понятно, куди вони б'ють. Вони бачать, що, ага, десь заїхала техніка, значить, туди треба кинути. Ми займалися, ми окопи копали. Позицію підготовлювали, тому що, ну, без цього ніяк. Кращий друг піхотинця – це лопата. І, ну, це ж готуємо позиції, все. Ми змінилися, виходить, з Дімоном, відстояли на вахті, ну, на тепліках, відстояли, все. І пішли ж, заварили каву, все, лопати, давай працювати, давай. Виходить, цей обстріл, все, і от якраз у нас крайня позиція, і підлітає коптер, і кидає два маячки. Справа, спочатку зліва кинув, потім перелітає справа, і по нам починають 6 танків працювати. По нашій позиції і там по пацанам. Починає така, я не знаю, така плотність, і зараз трохи смішно буде. Коротше, ми ж сидимо, у нас така кружка кави, ну, половина заварена, все. Сидимо, п'ємо каву, шурують. Ну, благо у нас, що ми в дорогі рили, за дорогою.
Тобто вибити з танків, ну це було нереально. Я не знаю, на що вони там розраховували. Ну, але от така ситуація, ми ж за дорогою, на копчику такий десь в районі грудей. І сидимо, п'ємо каву і співаємо «І москаля нема». Оце ми співали вдвоєм з ним. Да. Тут починається мінометка. А от мінометка вже там, ну, зовсім все по-другому. Виходить, відпрацювали танки, мінометка, і вони коптером над нами зависають. І все. Тобто є коригування, і ми, ну, просто ось як на ладоні. То ми оце з тьоскай бігали по позиції туди-сюди. Оце ми тільки перебіжимо, лягли, через два постріли вони переводяться сюди. То це було страшно, да, дійсно. Розривається вже, виходить, і осколки. Ото лежиш, я пам'ятаю, лежу, коли клаца, у мене отак на руку, ну, гарячі осколки падають. Я кажу, то ого, тьоса, що робить? Коли лежимо, біжить же ж Серега. Десь така якраз видалась хвилинка, я не знаю, може ті гниди перекурювали. Ну, в общем, біжить Серега, пацани під мост. Ми ж шуруємо під мост, все, спрятались, шурували по нам, шурували. Ну, мінометка не затихала, я не знаю. Ну, я, чесно говоря, трохи був шокований самою от, масивністю обстрілу. Вони таке чувство там, ну, я не знаю, що вони робили і по чим, просто, що це можна робити. Во, все, мінометка. І вийшло так, що ну, сам от мост цей дуже якісний, совковий ще бетон, вони його не могли пробити. І якось так вийшло, що вони закинули через мост, десь там чи об скалу ударилось, чи що, і нас рикошетом 8 чи 9 чоловік одразу 300-х. Мене відтягнули. Ушкодження отримав нога, рука, і залетіло в бік, ну, Поперекова, область. Ну і все, оце ж лежали, півтора часа пролежали оце в болоті, в воді, замерзли страшне, просто страшне. Вже молились, де там та евакуація, і ну, я до останнього взагалі не вірив, що, ну, що щось вдасться. Тут хоп, там виходять щось на зв'язок, все, за вами виїхали. І якраз у них, да, перестає мінометка працювати, все залітає пікап, нас хлопці витягують. Доки десь, я не знаю, ми в Констаху, по-моєму, чи що, не пам'ятаю просто, що, як називається населений пункт, туди заїхали. І я тоді вже все, там, ну, медсестра бігає, все. Тож ж, ну, ці госпітальєри, во, бігають, все, хлопці, все нормально, вшурували. Обезболюючи, ну і все, і отак я потрапив на півроку реабілітації, операції, реабілітація, ну, навіть зараз, допустимо, сидіти трохи важкувато. Взагалі їм все одно. Ну, от, щоб ви розуміли, я йду, а баба козу доє. Іде обстріл, вона козу доє. Що там може бути? Получається так, що ми виїхали. І от, ну, по інформації, що там, то там просто все розшурували. Там, мені здається, зараз жодного місцевого мешканця вже немає. Не в тому, що вже, а просто, ну, я не знаю, вони виїжджали, напевно. Тому що так, ми проходили, і навіть, ну, не сказати, що багато мешканців було, але, ну, були мешканці, все. Ходили, займалися своїми справами, проходимо так само, мінометка працює, воно чутно все, як пролітає над головою. Або, ну, з боків, вони собі, ну, вони займаються своїм. У них продовжується життя таке, ну, як в тих рамках, яке може продовжуватися. У мене контакту не було з місцевими, оскільки, ну, я там недовго пробув, ми зайшли і, ну, грубо говоря, там 26-го заїхали, 27-го зайшли, 28-го – все. То отак. І щоб там якесь спілкування не було. Але хлопці, ну, які стояли, ми оце ж зайшли, ця 54-ка, то вони там стояли, якщо я не помиляюсь, то близько щось там місяця чи що. Ну, понятно, що фронт двигався то туди, то туди. То, ну, в принципі, нормально. Єдине, що, ну, ви ж самі розумієте, ми люди як військові, я з недовірою, допустимо, ставлюся, там, якщо мені принесуть там якесь молоко чи що, я його не буду пити. І так само їжу я не буду. Я, ну, краще я
трохи погладую, підвезуть припаси, але ну, щось брати у місцевих – ні. Такого. Чому у вас така думка сформувалася? Що от, можливо, якийсь інцидент був, чи ви щось… Так, а інцидентів, от, посчитайте, да, за 8 років війни. Тоді, це до речі, в мого знайомого, у нього, ну, це в 14-му чи в 15-му, здається, після Нового року, дуже та нашумівша історія, коли дід мед приніс. Хлопці розпакували, а там, ну, дало, коротше, по-моєму, 2 200-х було. Все. У мене носки малого, мого, і так, ну, вирвано оце з альбомчика, з обичного такого дешевого, вирвано 2 сторінки, і це дружина туди, ну, фотографії, носки, і ще з 14-го у мене отака десь купа ікон була. Там різні, що не давали, я все завжди брав, і в мене воно тут завжди було. Дома. Якщо так прям, щоб іменно, ну, насладитися домом, хоча б там яких-то, я не знаю, 5 днів, то півроку тому. А так, ну, є свої завдання, задачі. І... У мене 2 дитини. У мене від першого брака і зараз друга дружина. У мене доньці 7-й рік і 3-й рік сину. Був на реабілітації, все, приїхав до колишньої дружини, до дитини. З донькою розмовляю. Папа, а що таке? Та кажу, я ж, мене ж ранило. Вона говорить, а чим тебе, стрілою? Кажу, да. Все, на цьому була розмова заважена. Я не хочу, щоб мої діти воювали. Тому, ну, якщо треба буде, то навіть самий гірший фінал я прийму. Ліпше я прийму, чим вони будуть через десятки років воювати. Ми от навіть спілкуємося з психологами, все дуже складно, от чесно, дуже складно. Я пам'ятаю, після 14-15 року, коли я повернувся додому, я ще 2 роки, ну, от у мене нічого взагалі, окрім війни, не було. Я хотів назад повернутися і так далі. Зараз в мене наче такого нема, але, ну, от приїжджаєш додому, дивишся, а воно так все, ну, от, ну, вибачте, що скажу, все а**но. І просто сидиш на це все, дивишся, там, малий біга, коротше, все там. Ну, хочеться, дуже хочеться додому. І тому дуже важко приїжджати додому. Ось в чому проблема. Лічна моя думка, ну, це добре, що люди можуть насолоджуватися. Це я, ну, дійсно, там, не понтуюсь, нічого. Ну, от є таке. Хорошо, якби у мене була, допустимо, можливість, там, з якихось причин я не поїхав, я б не хотів, щоб мене судили за те, що, ага, ти вдома сидиш, там, з дружиною. У людей є така можливість, все це добре. Перемога. Скажу так, що це ми, до речі, з моїм побратимом балакали іменно про цю тему. От що буде, коли буде перемога? Я не знаю, я плакати буду. От такими слідами. За своїх, за пацанів, за, ну, чесно, там по-другому не буде. Радість буде, буде радість. І у мирних людей, мені здається, буде, ну, от, іменно як перемога, да, там, як святкували раніше, у нас, у військових, не буде цього. Не буде цієї ейфорії. Тому що, ну, я буду згадувати кожного із своїх. Тому я не знаю.